На схилах ландшафтного заказника Візерка, що розташований в Інгулецькому районі Кривого Рогу, висадили нові дерева. Понад 50 саджанців шовковиці, 20 акацій і кілька паростків татарського клена. Землі Візерки входять до природно-заповідного фонду України. Для чого саме тут? По-перше, місце вже облагороджує Інгук. Треба, щоб тут був затишок, зелень для людей, які відпочивають. По-друге, оця круча дуже... Отут у нас повзає, осувається і закріпити. Ну, як я люблю говорити, у природи нема жодного зайвого дерева. Допомогли з висадженням дерев діти з шкіл Інгульця та Широкого. Також в рамках програми розвитку ландшафтного заказника до водоймища Візерки випустили 500 кілограмів мальків дзеркального коропа, а ще навесні 600 кілограмів мальків білого амура. У вересні 200 молодих фазанів. Заказник Візерка є улюбленим місцем відпочинку мешканців сусідніх сіл, тому вже скоро люди зможуть побачити результати озеленення та зариблення цього місця.